Система електронного навчання Moodle також дозволяє нам залишати завдання для наших студентів, також їх оцінювати і залишати відгуки на їхні роботи. Для того, щоб додати завдання, нам необхідно клікнути на «Редагувати». Завдання ми додамо до теми 3, додати діяльність або ресурс, завдання, додати. Ми вводимо назву завдання. У нас це буде письмова робота з завантаження файлу. До прикладу, опишіть основні причини виникнення афазії у дітей. Зміст завдання, що ми можемо тут зробити невеличкий опис до завдання, яке ми вимагаємо від студентів, наприклад, що завдання є обов'язкове до виконання. Останній термін здачі. Допустимо, 5 квітня. Ми показуємо опис сторінці на сторінці курсу для того, щоб студенти могли ознайомитися зі змістом завдання. В додаткових файлах, клікнувши сюди, ми можемо додати певні лекції, презентації, які ми хочемо, щоб студенти ознайомились перед виконанням цього завдання. В розділі «Доступність» ми встановлюємо часові межі, коли саме повинні виконати студенти завдання. В даному випадку ми поставили обмеження, що 5 квітня – це останній термін прийняття відповідей, тому ми це забираємо. Часові межі включаємо термін неприйняття здачі. В нас відбудеться з 6 квітня. Зберегти і повернутися до курсу. Завершити редагування. Тепер в темі 3 в нас є з вами збереження завдання. Це є причини виникнення афазії у дітей, є опис до цього завдання.